До нашої студії завітали гості, організатор проєкту Smile Kids Show Юлія Нерода та учасник цього ж проєкту Владислав Слободянюк. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку, любі телеглядачі. Привітайся. Всім привіт. Всім привіт. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Хотілося б дізнатися детальніше про проєкт Smile Kids Show. Новий проєкт для нашого міста, можна сказати, ексклюзив, новинка. Що це таке і чому, на кого орієнтовано? Одним словом, Smile Kids Show – це дитячий гумористичний проєкт, який відбудеться у нашому місті 14 травня в 16:00. Там будуть виступати 30 маленьких зірочок. Це дитяче гумористичне шоу, аналоги великих гумористичних шоу, які ми бачимо по телеканалах і всеукраїнських, і зарубіжних. Діти будуть жартувати, діти будуть танцювати, діти будуть співати. Це діти дуже відкриті, діти дуже талановиті і акторські, діти гарно грають. Тому саме орієнтована публіка – це в основному категорія від, можна сказати, там від 5 років, від 4 років дитяча категорія, і бабусі, дідусі, там немає обмежень. Також у нас запрошені зірочки з Києва. Це сучасний молодіжний гурт «Клей Угрюмого», так? Де наші дітки також з ними заспівають пісеньку. Їхня пісня з кліпу «Забивай», так? Також у нас виступають діти, які вже побували на 1+1 на телеканалі і на дитячому гумористичному шоу «Розсміши коміка». Діти – це в основному всі учасники. Багато з них приїхали в Миколаїв з виграшами, так що можете спостерігати ефіри і бачити наших дітей і за них вболівати, їх підтримувати. Одна з таких зірочок сьогодні завітала до нашої студії. Привіт тобі, Владико! Привіт! Розкажи, будь ласка, ось ти приїхав дійсно з перемогою з «Розсміши коміка». Які в тебе були враження від цього проєкту? Невразимі були враження. Впечатлення, так, давай, можемо на русском язикі, так? Продовжать говорити. Я був дуже рад, але, к сожалению, гроші нам не дали. Як це так? Не дали гроші? Так, не дали гроші. Просто зараз я поясню. Діти очікували, що зразу дадуть певну суму грошей, яку вони виграли. Так. Але так як це секрет, ми це не можемо розповідати. Гроші будуть трішки пізніше, батькам вони даються в руки, тому що діти маленькі, можуть зразу на атракціони їх потратити, правильно? Так. Так, тому поки що їх не дало, але вони обов'язково будуть, не переживай. Хорошо. Хорошо. Ми знаємо, що ти там познайомився з одним дуже великим таким велетнем, найсильнішою людиною нашої країни. Це Верестюк. Ти його не злякався? Ні. Можна сказати, ти з ним навіть потоваришував. А ось хотілося б дізнатися, ти така яскрава особистість, чим ти вражав коміків? Чим ти в них виграв свої гроші? Шутками. Шутками? А поділишся з нами своїми юморесками? Щось розкажеш нашим телеглядачам? Зарядимо позитивом. Розкажу. Розказуй. Щоб город став ярче, надо кормить голубей красками. Хомяк Василия Верестюка крутит чертове колесо. Боже, яка ж ти зірочка, які в тебе юморески цікаві. Я думаю, що саме після цієї шуточки з Верестюком вони знайшли спільну мову. Так. Так, він знав, чим його зацікавити. Так, скажи, тобі хто ще сподобався? Владимир Зеленський, Кошовий і Кам'янський. Настя Кам'янський, так? А хто більше сподобався, Кам'янський чи Зеленський? Одинаково. Одинаково. Ну, я думаю, з ростом вони також не дуже відрізняються. Ну так. І ми ще хочемо сказати про наше шоу, так? Воно буде дуже цікаве, дуже насичене. У нас кожного дня проходять плідна така підготовка. Діти дуже старанно приходять на репетиції. Вони багато вивчають гуморесок, жартів, тому що це авторські і тут тексти. Багато хто з дітей приймає участь. І вони вже є навіть авторами деяких певних комедійних сценок. Тому у нас ідуть авторські, починаючи від стендапів, так?
Так. Так, закінчуючи невеликими сценками, які ми будемо розігравати перед нашими глядачами. Тому буде дуже яскраво, дуже насичено. Дуже буде яскраво. Так, і я нагадаю, що 14 травня в концерт-хол юності в 16:00 відбудеться наш захід. Ви можете заходити в групи в ВК, шукати нас і замовляти квитки та приходити до нас на наш захід. Щодо авторських жартів, хочу сказати, що дійсно те, що вже побувало всюди у мережах інтернет, ці жарти вже нікого не здивуєш. Звичайно. Дітлахи деякі самі пишуть жарти, а ось хто їм допомагає з дорослих? У вас є якась редакторська група? У нас є редакторська група. Перш за все, у нас є головний наш режисер-постановщик, це Андрій Нерода. Основна наша людина затійник, він всюди дітей возить, він їх продвигає, він з ними займається, весь час викладає уроки їм. У нас школа дитячого телебачення, так, де вивчаються наші ці всі майбутні зірочки, яких ми відправляємо на телеканали і будемо позиціонувати на цьому Smile Kid Show. Тому йому велике дякую, великий йому привіт, давай помахаємо йому. Скажи дякую, Андрій Віталійович. Дякую, Андрій Віталійович. Дякую вам. І в основному він також у нас є автором багатьох наших жартів і наших сценок. Ну і я повторюю, є у нас також редакторська група, яка це все допомагає правильному руслі скоординувати. Можливо так сказати. Окрім виступів дітей, на глядачів чекає, як ми вже проанонсували, виступ гурту «Кліогрюмбо». Можна сказати, що це не тільки виступ, це цілий концерт буде. Так, вони приїдуть, так. У нас будуть виступати, будуть співати всі свої хіти, а також новинки привезуть свої. Тому ми сподіваємося, що шоу буде незабутнє, цікаве, яскраве. А ось поспілкуватися і з учасниками концерту з дітлахами, і з учасниками гурту. Буде можливість у наших телеглядачів, можливо, якась прес-конференція? Звичайно, ми зробимо прес-конференцію, організуємо, будемо, звичайно, ви у нас там будете присутні, ми вас запрошуємо. Тому я думаю, що ми ще це все побачимо в телеефірі, ця прес-конференція буде анонсована, і там вже познайомимося з усіма дітьми, які будуть присутні на концерті, а також з нашими зірками. А ми знаємо, що у вас також буде дуже дивовижний виступ, де буде зникати людина. Розкажеш нам про це? Там буде зникати людина, і її буде зникати фокус Славік. Це у нас зірка також. Так. Вона... Це неймовірний чарівник. Чарівник? В нього є магія? Майже. Майже? Ловкость руки, ніякого мошенничества. Правильно. Так. Правильно. Він у нас також присутній у багатьох наших телепрограмах. Він наш хороший друг, він завжди нам допомагає. І навіть у цих малесеньких бешкетників, можна так їх назвати, він також навчає фокусам. Так? Але ми не будемо про це розказувати, ми потім при можливості покажемо деякі фокуси. Так, також у нас були танцювальні колективи з нашого міста, які є також неодноразовими переможцями, лауреатами, тому шоу буде насичене не лише наші діти будуть гарно проводити цей захід. І я добавлю те, що ведучих дорослих там не буде, все буде триматися на дітях. Діти самі влаштують концерт, тобто Владік у нас буде одним із ведучих. Так. Там будуть ще і діти постарше трішечки, тому в основному це шоу влаштовують діти, а всі дорослі, які їм допомагали в цьому, вони залишаться за кадром, в основному все будуть проводити діти. Виступаючі будуть у нас також дитячі колективи і зірки, і фокус Славік у нас також, як наша зірочка. А ось хотілося б також вас запитати, повністю концерт тримається на дитячих виступах, так. Навіть ведучі діти. Як взагалі було організовувати дитячу роботу? Тому що, не дивлячись на те, що вони дійсно такі розумні зірочки, все ж таки в душі вони залишаються маленькими бешкетниками. Так, ну я ж кажу, у нас репетиції проходять кожного дня. Тому ми стараємося, ми працюємо, так. І саме головне, що відчувається в очах, бачиться дітей, що вони до цього серйозно відносяться. Вони хоч такі маленькі, але вони відчувають всю свою відповідальність. Вони знають, що це серйозне, що це великий виступ, що їм потрібно взяти свою всю волю в кулак, вийти і показати те, до чого вони йшли і до чого вони готувалися. Тому що, перш за все, це було бажання їх. Ми, дорослі, втілюємо їх
їхні мрії. Вони цього хочуть, і ми підтримали їх у цьому і організували такий захід. Організовуємо. Так, правильно так. Я кажу? Так, Лайка, можна тебе зараз попросити проанонсувати нашим телеглядачам, чому варто прийти на ваш захід? Як там буде весело, енергійно і яскраво? Там буде дуже цікаво, інтересно очень буде, ярко, красиво, весело. Не вистачає епітетів просто, щоб розказати, як чудово буде на вашому заході. 14 травня о 16:00 варто завітати на Smile Kids Show, подивитися на дійсно яскравий дитячий гумор, відволіктись від дорослих проблем і поринути у дитинство.